17 травня у вівторок відбулась робоча нарада Оргкомітету з проведення Дня міста Славутича. А крім того, розглянули День вишиванки, який відбудеться 19 травня. Міський голова Юрій Фомичев звернув увагу, по-перше, на питання забезпечення безпеки. Дуже проста ситуація, яку можна змоделювати. Ми проводимо масовий захід, будь-який. Концертик в парку, продаж чогось, сирена, да. Що робимо? Ну, те, що ми зараз робимо, ми знаємо, да? Нічого не робимо. Треба йти в укриття, правильно? Правильно. Ходи не буде. Хоча мене питають, може ходу проведемо? Не проведемо. Ну, не підемо ми в ході. На День перемоги проведемо ходу. Ми свою ходу 26 березня провели. Найбільшу, наймасштабнішу, мабуть, за останні роки. 26-го провели, 4 червня ходи не буде. По заходам. Та ж сама історія з сиреною. Але от благодійний концерт по збору коштів місцевих виконавців я б провів. Причому я б розглядав дві локації. На вулиці, до сирени, якщо нам дозволить ситуація, яка буде. І після сирени, щоб була локація, де можна в підвалі це робити. Це на 2 червня ми проводимо акцію подяки всім. Визначаємо амбасадорів, так, будуть нові амбасадори, але будуть максимально всі, кого тільки ми можемо знайти, кого згадати, і бажано нікого не забути, хто допомагав Славутичу. Тобто ми це робимо в онлайні, ми всіх вітаємо, визначаємо амбасадорів. Ну і будуть там ще деякі цікаві. У нас дуже багато друзів з'явилось в цей період, які допомагали Славутичу. І ще багато в чому нам треба буде допомагати. Тому ця історія, вона буде така, не лише дякуємо, але от в нас ще є такі думки, от цим нам треба допомога, цим нам треба допомога, тому долучайтесь, працюйте далі. Славутичан ми вітаємо 3-го в кіноконцертному залі. В цьому році особистий внесок і почесний громадянин міста, я вважаю, що ми не будемо визначати, бо важко визначити, всі долучились. Да? Або ми втратимо просто значимість цієї нагороди, бо нагородимо під 200 людей, бо всі особистий внесок внесли. Ну, як тут визначити? Тому буде якась особлива нагорода. До речі, давайте помозгуємо з вами, як її назвати правильно для Славутичан. Далі пройшло активне обговорення, як треба проводити нагороду за особистий внесок серед молоді. І детально обговорили, як буде проходити День вишиванки 19 травня. Після 30 хвилинного обговорення прийшли до висновку. Славутичу буде проходити благодійна акція до Міжнародного дня вишиванки. Почнеться о 13 годині. Будемо розмальовувати український рушник перед виконкомом. З 14 години ярмарок продаж виробив славутицьких умінь. Товарів хендмейд, боді-арт і експозиція музея під відкритим небом, а також святкова фотозона і концертна програма. Пізніше скоштуємо український борщ зі смаком перемоги і прикрасимо дійство вишиванковою ходою. І крім того, збираємо кошти на підтримку Збройних сил України. Нагадаємо, День вишиванки 19 травня почнеться о 13:00 на Центральній площі.